Сьогодні вранці на вечірньому під колеса легкового автомобіля потрапила літня жінка. Вона переходила дорогу у невстановленому місці – від супермаркету до зупинки громадського транспорту. Травмовану госпіталізували. Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що водій легкового автомобіля допустив наїзд на 67-річну жінку. Останні з отриманими травмами доставили до міської лікарні. Наразі правоохоронці з'ясовують всі обставини.